В Одесі відкрили регіональний центр кібербезпеки при СБУ. Його головне завдання – запобігання кібератакам на стратегічні для регіону об'єкти. Також у перспективі передбачається співпраця з бізнесом, приєднання до безпекової системи суб'єктів підприємницької діяльності області. Подібний досвід вже вдало реалізується в Сумах та Дніпрі, де раніше були відкриті подібні центри при регіональних управліннях СБУ. Офіс працюватиме на базі єдиної електронної системи NISP.UA. До системи NISP.UA це відкрита платформа, яка дозволяє підключати як підрозділи державних органів влади, так і приватного сектора. В місті Одесі підключені вже і Укрзалізниця та інші суб'єкти. І ми дуже сподіваємося, що створення цього регіонального центру дозволить значно підвищити захищеність міста Одеси та Одеської області, об'єктів критичної інфраструктури до кібернетичних інцидентів та кібератак. На сьогоднішній день ми активно співпрацюємо вже з Одеською обласною державною адміністрацією, з міською радою, з таким підприємством, як «Одесагаз». І хочу наголосити на тому, що це не стосується лише об'єктів критичної інфраструктури, а також будь-який учасник бізнесу може включитися до цієї платформи і також будемо з ними активно співпрацювати. Ми очікуємо, що в Одесі запрацює центр компетенції. Головне – люди. Люди, які здатні сприймати інформацію, оцінювати її і реагувати відповідно бажано на випередження. Тому що постійно відбивати кібератаки – це дуже складно і дуже дорого. Дешевше і краще їх попереджувати.